польські протестувальники в Дорогуську переслідують водіїв звуками сирени. 20 кілометрів через мінне поле. Волинський прикордонник розповів, як виводив групу з Авдіївки. У Ківерцях попрощалися із захисником, який помер у російському полоні. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю, а почну з нового скандалу на кордоні. У Польщі вранці на залізничному пункті пропуску Дорогуськ невідомі висипали ріпак у трьох зерновозах. Причому цей вантаж, призначений не Польщі, лише прямував транзитом до німецького Гамбурга. Міністр інфраструктури України Олександр Кубраков, який повідомив про інцидент, зауважив, що непокарані злочини завжди повертаються. Хай це військова агресія чи пошкоджене зерно. Він наголосив, що злочинці мають бути знайдені і покарані. Укрзалізниця готує відповідне звернення до правоохоронних органів Польщі. Нагадаю, на початку тижня польські фермери у пункті пропуску Медика-Шагині перекрили залізницю та розсипали зерно з вантажного вагону просто на колії. Важливо розуміти, що ріпак у Польщі висипали після заяви глави польського уряду. Дональд Туск заявив, що Польща вирішила включити прикордонні переходи з Україною, певні ділянки шляхів та залізничні дороги до списку критичної інфраструктури. Отож, це має стати гарантією того, що попри протести польських фермерів, військова та гуманітарна допомоги надходитимуть в Україну без будь-яких затримок. Чи змінилося щось після цієї заяви, досліджувала Анна Кравчук. Оскільки прем'єр-міністр Польщі Туск запевнив, що кордон з Польщею негайно розблокують для військових і гуманітарних вантажів, які везуть в Україну, ми поцікавилися на Волинській митниці, як ця заява вплинула на їхню роботу. Митники кажуть, в ніч на 23 лютого зареєстрували майже сотню вантажівок. Це майже вдвічі більше, аніж зазвичай. Такого, відзначають, уже досить довго не було. Однак з гуманітарними вантажами це не пов'язують. Мовляв, масових затримок саме в Дорогуську Ягодині їх не спостерігали. На попередню добу в день 28 оформили на в'їзд, а вночі 73. Тобто знову більше сотні, рух прискорився. Це те, що стосується імпорту польського на в'їзд в Україну. На виїзд не виїхало жодного, як і раніше. Ну, до цього часу, ще до його заяв, великих якихось затримок саме військової допомоги в Ягодині не було фактів. І не з того, що там вони блокували чи не блокували, а з того, що там не настільки зараз великий трафік, ну, таких саме вантажів. Одиничні якісь приїжджають, але говорити про те, що там масово в Дорогуську стояла така допомога, ми не можемо стверджувати. Такого не було. Крім того, інформують, що більшість вантажів, які поляки пропускали до заяви їхнього прем'єра, були саме гуманітарними. 150 на в'їзд в Україну ми беремо. Серед тих 50, що ми беремо за добу, там є і комерційні одиничні, але є гуманітарна допомога. Віталій Куценко, який є очільником громадської організації «Перевізники Західного регіону» і відстежує поведінку польських водіїв та протестувальників у Дорогуську, каже, після резонансу з машиною, яку розвернули з військовим вантажем в кінці минулого тижня, гуманітарну допомогу на кордоні поляки справді не обмежують. Однак він не помітив, що вони врахували інші слова польського урядовця про те, що прикордонні переходи з Україною, певні ділянки шляхів та залізничні дороги включено до списку критичної інфраструктури. Вони лояльніше саме на Ягодині ставляться до гуманітарних скоропортних вантажів, але то, що вони розходяться по приказу Туска, так як він сказав, що вони вводять цю зону в критичну прикордонну, то цього не видно. Це не виконується. Вони далі стоять, далі протестують, далі скупчуються, в них ротації проходять. Ми цього не помітили. Нагадаю, з 20 лютого по всій Польщі розпочалися нові протести фермерів, причому вони набули радикальнішого характеру. Фермери кажуть, що втрачають гроші та бізнес через нібито наплив на ринки дешевого українського зерна. Анна Кравчук, 12-й канал. Про те, що українська пшениця, ріпак і будь-яка інша агропродукція насправді не завдають жодних збитків польським протестувальникам, підкреслив в ефірі 12-го каналу знаний аграрник і багаторічний лідер фермерів Руслан Хомич. Він каже, поляки мусять зрозуміти, що війна змінює усталені порядки повсюдно. Поляки хотіли так далі жити, як раніше жили, так якби не було війни.
Поряд біля тебе озвірілий сусід, який вбиває, нищить сотнями тисяч людей, міста, села. А вони хотіли отак жити. Україна стала розмінною монетою, оці страйки саме на кордоні, тому що так, в Брюсселі їх не пустять фізично, тобто поліція і там загони військ. В Варшаві їм ходи-не-ходи, ніхто в Брюсселі звертати не буде. Вони вирішили заручники взяти українських громадян. Більше на цю тему дивіться у програмі «Актуальна», яка буде в ефірі після новин о 19:30. До слова, польські протестувальники взялися переслідувати українських водіїв ще й звуком сирен. На відео, яке передали 12-му каналу «Волинські перевізники» з пункту пропуску «Дорогузький Ягодин», видно, що протестувальники на всю гучність вмикають сирени саме у момент, коли повз них проїжджають українські фури. Сирени вмикають і вдень, і вночі, навіть коли проїжджають пасажирські автобуси або ж везуть гуманітарні вантажі. До скорботної теми. У Ківерцях попрощалися із Олександром Грицюком, який помер у російському полоні. На поховання прийшли рідні, друзі, небайдужі. Відомо, що тіло захисника в Україну повернули росіяни під час обміну полоненими 26 грудня минулоріч. А у четвер захисник повернувся у рідне місто на Щиті. Олександру Грицюку було 47 років, пішов на війну з перших днів повномасштабного вторгнення. У полон потрапив 11 квітня 2022 року поблизу Новобахмутівки Донецької області. У Ківерцівській міськраді повідомили, що росіяни вивезли Олександра Грицюка до катівні у СІЗО Вязьми Смоленської області. Помер він там у середині листопада 2023 року. Місцем вічного спочинку для Олександра Грицюка стала Алея Слави на міському цвинтарі. Вічна пам'ять і шана герою. У Колодяжненській громаді повідомили про смерть захисника Віктора Климчука. Військовий був учасником антитерористичної операції, а потім довгий час перебував у полоні ворога. Повернувся додому після звільнення. 12-й канал висловлює щирі співчуття рідним. Вічна пам'ять воїнові. А в Камені-Каширському попрощалися із 44-річним захисником Олександром Бюроком. Провести в останню дорогу бійця прийшли сотні людей. Олександр Бірук загинув під час виконання бойового завдання 19 лютого у Запорізькій області. Вічна пам'ять та шана герою. Волинські прикордонники, які виходили під час жорстоких боїв та обстрілів з гарячої точки Донеччини Авдіївки, розповіли про свій бойовий досвід. Військові мусили 20 кілометрів пробиратися через щільно заміновану територію. Про те, як подолали смертельно небезпечну відстань, зумівши зберегти життя всієї бойової групи, дивіться у сюжеті моєї колеги Анни Кравчук. 20 кілометрів з Авдіївки. Це Дмитро, прикордонник Волинського загону. Він відповідав за одну з груп під час виходу з Донецького міста. Дмитро мав довести побратимів до точки евакуації. Як досі, я пам'ятаю, ми знаходилися в районі 14-поверхівки, знаходилися в підвалі. Нас було буквально до 5 хвилин. Каже, ворог постійно атакував FPV-дронами та скидами. Бійці мусили викинути наплічники з речами, залишивши тільки зброю та боєприпаси. Вибиралися перебіжками від укриття до укриття. На карті ми передивилися маршрут нашого відступу. Ми рухалися маленькими групами по 3-4 чоловіка, тому що вогонь ворога, він був, не можна сказати, незупинним. Зарості по коліна, болото і навіть за містом доводилося, каже, буквально пробиратися крізь вогонь. Бо окупанти вели хаотичний обстріл, в тому числі і фосфорними боєприпасами. А під ногами міни. Коли ти просто падаєш, піднімаєш обличчя, і перед тобою лежить протитанкова міна. І ти кричиш своїм хлопцям «Стій!», вертаєш голову наліво-направо і спостерігаєш, що все поле, воно заміновано мінами.
таких умовах військові пройшли близько 20 кілометрів. Обійшлося без втрат. Далі сіли в бойові броньовані машини. До них доєдналося ще понад 10 бійців, які успішно вийшли до точки евакуації. Бійцям дали кілька днів на відпочинок та відновлення. Зараз, кажуть, готові і далі стримувати ворожий натиск на Авдіївському напрямку. Анна Кравчук, 12 канал. До слова, завтра у Луцьку відбудуться пам'ятні заходи до другої річниці широкомасштабної російської агресії в Україні. Об 11-й годині на театральному майдані заплановане покладання квітів та встановлення лампадок до пам'ятного фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України». Крім того, цього дня в парафіях ПЦУ молитимуться за всіх загиблих військових та цивільних, повідомили у Волинській єпархії Православної Церкви України. Попереду ще багато цікавого, залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. Площа підтоплень на Волині зменшується. Який подальший прогноз? У Луцьку знайшли череп. Що каже поліція? Волинські лісівники показали, як розводять оленів. Далі у випуску про аварії. Збили на зебрі дівчину. Аварія сталася ввечері у селі Гірка Полонка Луцького району. 39-річний керманич на Нісані наїхав на неповнолітню просто на пішохідному переході. 17-річна дівчина отримала травми, але після огляду лікарів її відпустили додому. Відомо, що водій за кермом був тверезий. А на трасі Коваль-Володимир біля села Ружин Ковальського району сталася ще одна аварія з постраждалою. 18-річний водій «Ополя» наїхав на школярку, яка переходила дорогу у невстановленому місці. 15-річну дівчину з травмами забрали до лікарні. У неї діагностували підозру на закриту черепно-мозкову травму та численні забої. Автомобіль з місця події вилучили. У Луцьку поблизу палацу учнівської молоді знайшли череп. Про це очевидці повідомили у соцмережі. У поліції 12-му каналу розповіли, що, відреагувавши на допис, вони виїздили на місце події. Череп, якому вже багато років, забрали і направили на дослідження. Площа підтоплень на Волині нарешті зменшується, тобто пік зимової повені на Волині минає. В Офісі водних ресурсів кажуть, цьому сприяє тепло та відсутність дощів. В порівнянні навіть з вчорашнім днем зменшилася кількість підтоплень на 150, ну майже на 160 гектарів. На сьогодні 13,4 тисяч гектара по області підтоплено, 8,3 Тиковельський район і 5,1 це Кам'янка-Шильський район. Рівень води у річках не змінюється, а подекуди навіть і падає. Підйому вже не очікують. Досі на Волині працює 12 насосних станцій, 9 з них на Кам'янка-Ширщині, 3 на Ковальщині. Очікують, що ситуація покращиться. Ну а синоптики підсумували. Весна настала вже у лютому. На температурних стовпчиках понад 10 градусів тепла, а буде ще тепліше, кажуть у Волинському гідрометцентрі. Найближча субота і неділя, а також майже весь наступний тиждень, нічна температура сягатиме 8, а денна – цілих 15 градусів. Щоправда, у другій декаді березня холод повернеться, хоча до морозів справа не дійде. Максимально температура опускатиметься до 3 тепла, а от дощити на Волині часом буде. Зокрема, і у наступні суботу та неділю, тож не забувайте парасольки. А наостанок про таке. Волинські лісівники похвалилися, як розводять оленів. Ще торік у листопаді із Литви у місцеві ліси завезли сотню європейських оленів. Оселили тварину у напіввільному середовищі у Новозборишівському лісництві Володимир-Волинського лісомисливського господарства. Цієї зими лісівники нарахували вже 125 особин. Очікують, що молодняка більшатиме і далі. Площа вольєра, де зараз живуть олені, більше тисячі гектарів. І на сьогодні це була остання новина. Закликаю вас продовжувати стежити за новинами на 12-му каналі і не забувати дякувати та допомагати ЗСУ. Ну а якщо ви раптом пропустили випуск або ж маєте бажання ще раз переглянути якісь із сюжетів, можете це зробити у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Нехай у наступному випуску новин хороших буде більше. Побачимось!